За ґратами та чинодовго конотопського депутата Кирія Олександра звинувачують у численних злочинах. Йому закидають корупцію, побуття і залякування мешканців міста, навіть подвійне громадянство. Втім, зараз чоловік подав апеляцію. Конотопчани ж таким перебігом подій занепокоєні. Кажуть, якщо вийде, жити не дасть. Дар'я Марченко знає більше. Приїхали з миром. Ці люди навідалися до Сум, аби впевнитися, що правосуддя не умине одіозного конотопського депутата. З їх слів, у посадовця за спиною чимало гріхів. Заробляв на хліб різними способами, включаючи різноманітні корупційні схеми. Було з'ято з слідувателем список підприємців, це знаходиться в уголовному ділі, список підприємців, які ежемесячно платили йому дань, хто 300, хто 500, хто 1000, якоби на спорт, на футбольний клуб. Закидають йому і тісний зв'язок із не зовсім братським сусідом. У Кирія Олександра Вікторовича при обыске був знайдений паспорт Російської Федерації, у нього двойне громадянство, він є депутат 6-го созиву. Бідкаються конотопчани, що тримав депутату в залізних рукавицях усе місто. Не гребував ні моральним тиском, ні фізичними розправами. Наприклад, цього чоловіка разом з приятелем жорстоко відлупцював. Напали пізно вночі біля місцевого кафе. Вони мене просто ізбили вдвоєм, коли я вже не мог стояти на ногах. Вони мене посадили на стул, держали, один держав ззаду руки, щоб я не ворочався, а второй ногою бив на цьому стулі мене на сидячого. Пан Віктор розповідає, що відносини з Кирієм завжди були злегка напружені. Втім, причин для настільки агресивної поведінки не знає. Ну, от, це йому постійно сходить і сходило, як говориться, на срок. Це я не один такий. Последствия, виходить, ніякі. Зберегти крісло та вийти сухим із води посадовцю вдавалося, розповідають люди завдяки знайомим. Товаришував як з кримінальними авторитетами, так і з столичними та місцевими політиками. Зараз же, коли він за ґратами, бояться, що ситуація повториться. Ми хочемо від всіх судів, і апеляційних, і звичайних, соблюдення Конституції, соблюдення закону. Щоб міліція соблюдала закони міліції, а суди і інші органи наші силові соблюдали Конституцію нашої країни. Якщо так буде, ми всі будемо жити краще. В обласній прокуратурі людям обіцяють розібратися. Можливість вийти під заставу заперечують. Ухвалою заочного суду підозрюваного було взято під варту, але сторона захисту намагалася оскаржити це рішення в апеляційному порядку. Але апеляційний суд в Сумській області залишив в силі рішення заочного суду, яке оскарженню не підлягає. Досудове слідство триває. Стосовно подвійного громадянства, в прокуратурі інформацію поки що і не підтверджують, і не спростовують. Відомо лише те, що Кирія звинувачують у злісному хуліганстві, скоєному групою осіб, а також незаконному поводженню з вогнепальною зброєю. Потягне такий букет, кажуть правоохоронці, на 7 років за ґратами. Дар'я Марченко, Микола Ніколенко. На часі новини.